До зони проведення антитерористичної операції відправились бійці батальйону поліції спеціального призначення «Миколаїв». На Донеччині вони допомагають місцевим правоохоронцям боротися з проявами тероризму, а також охоронятимуть громадський порядок. Миколаївські спецпризначенці виконують бойове завдання на сході країни від початку проведення антитерористичної операції. Ребята справляються. В більшості своєму службу несуть достойно. І сподіваюся, що в цей раз у нас все пройде так же, без ексцесів. Вот на самом высоком уровне. Підготуватись до особливого відрядження молодим колегам допомагали старші побратими. Два місяці тренувань, теоретичні та практичні заняття, психологічна підготовка. Попри хвилювання, настрій у всіх бойовий. Я вже був мобілізований, пройшов мобілізацію в 79-й бригаді. Після мобілізації вже сюди, так що і до цього я вже працював. Я думаю, що ми виконаємо всі завдання, що перед нами поставлені, і з успіхом вернемося всі додому. На Донеччині миколаївські спецпризначенці служитимуть понад місяць. Серед основних завдань – охорона громадського порядку, допомога місцевим правоохоронцям та боротьба із тероризмом. Наталя Приходько, Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.